Христос рождається! Ви слухаєте подкаст Сьогодні Свято Робити Гріх: 12 великих свят з діаконом Володимиром. Мене звати Діакон Володимир Радько, і я на зв'язку з вами з Філадельфії. 12 великих свят пригадують нам події з історії спасіння та мають вже майже 2000 років. Проте, яке значення вони мають для нас сьогодні, в 21 столітті. В цьому подкасті ми поглянемо ближче. На те, що ми святкуємо, чому ми святкуємо, та який меседж має для нас ці 12 великих свят у 2022 році. Я щиро вітаю вас з Новим Роком. Бажаю вам усім Господніх ласк та міцного здоров'я у цьому новому році. А сьогодні ми святкуємо Богоявління Господнє, хрещення чи в інших назвах святих богоявлінь. І сьогодні, як завжди, ми почнемо наші розважання з того, що ми послухаємо сьогоднішнє Євангелії від Матея, 3 глава. 13, 18 стих В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене. Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це тепер, так боличить нам здійснити всяку правду, і Він лишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився мав голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба це син мій любий, якого я вподобав. Події сьогоднішнього Євангелія дають назву сьогоднішньому святу хрещення Господнє. Але якщо ми поглянемо ближче у літургійній книги, то ми побачимо, що церква дає іншу назву сьогоднішньому святу святе Богоявління. Чому? Мабуть, церква хоче нам сказати щось більше, ніж і зосередити нашу увагу не лише на самій події хрещення Ісуса як такій, але на контекст того, що саме відбулося в цей день на річці Йордані. Саме слово Богоявління означає, що Бог являє себе, Бог відкриває себе. І в сьогоднішньому святі ми бачимо, як Господь відкриває себе як трійця. Про це оспівують наші літургійні тексти, про це буде говорити тропар, пари, які ми будемо молитися в кінці, також про це говорить Євангелія. Те, що Бог є один у трьох особах, догмат про трійцю є фундаментом, фундаментальним догматом нашої віри. І сьогодні на Йордан Річці ми побачили це, це стало явним для нас. Бог син. Стоїть у водах Йдану. Бохотець говорить, називаючи його люлиним сином, і ми чуємо його голос, і Святий Дух об'являє себе, сходячи на сина у вигляді голуба». Це є перший раз в історії спасіння, коли ми бачимо, що Господь об'являє себе як трійця. Ми можемо знайти різні образи і ознаки, натяки про трійцю. Але сьогодні це стає явним. Наприклад, в книзі буття, коли Господь творить людину, Він живає множину, сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Іншим таким образом, що Бог є трійця, є візит тих трьох ангелів до Авраама, а згодом ця подія, ікона трьох ангелів, стане іконою трійці. це стане дуже поширеним. Але сьогодні Бог об'являє себе як трійця. Також можна знайти іншу назву цих свят, цього свята, яка називається святих Богоявлінь, бо колись ми не мали окремо свято Різдва Христового, свято Срітеня, свято хрещення Господнього, колись було лише одне свято святих Богоявлінь. І власне тоді ми святкували разом. Різдво Христове, поклін мудреців, обрізання, стрітення, хрещення Господнє і навіть перше чудо в Кані Галилейській. Це можна також побачити в тому, що наші братири католики 6 січня святкують не хрещення Господнє, а поклін мудреців. У сьогоднішньому святі цей фундамент нашої віри постає перед нашими очима. Але Господь не об'являється лише тоді, на річці Йордан. Він продовжує відкривати себе нам, продовжує нам являтися. Він називає нас своїм улюбленими синами або дочками у водах хрещення. Він нам дарує свого Святого Духа у помазанні святим миром у таїнстві миропомазання. Він продовжує годувати нас тілом і кров'ю свого возлюбленого сина у Євхаристії. Господь, Бог. Відкриває себе нам, щоби бути у стосунку з нами, щоб нам товаришувати, щоб бути з нами. Він дає себе пізнати, щоб створити цей дружній зв'язок. Тому, святкуючи сьогоднішнє свято, зосередьмося не лише на щедрому вечері чи на Йорданській водиці. Зосередьмося на тому, що Бог. Хоче відкрити себе нам, дати себе пізнати настільки, наскільки ми можемо це, щоб бути близько з нами, щоби нам товаришувати. І на завершення помолімося цей тропар хрещення Господнього, святого Богоявління. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троєчне явилося поклоніння, бо родителя голос свідчив тобі. Возлюбленим сином Тебе називаючи, і Духу видів голубинім засвідчив твердість слова. Явився ти, Христе, Боже, і світ просвітив слава Тобі. Щиро вдячні, що ви сьогодні долучилися до цього подкасту. Я бажаю вам благословенного свята Богоявлення. Наш наступний випуск буде на свято Стрітеня у лютому. Підписуйтесь на наші канали, щоб не пропустити наступний випуск. Мене звати диякон Володимир Радько і до скорої зустрічі. Нехай вас Господь благословить та бережіть ваше здоров'я! Христос рождається!